Комплексна заміна комунікацій та технологія «Розумні двері». Так у Кам'янському комунальники ремонтують підвали. В одному з будинків роботи вже майже завершили. Детальніше в наступному сюжеті. У підвалі 10-під'їзного будинку, що на Нікопольській, 44, роботи на фінальному етапі. Там замінили всі водопровідні та каналізаційні мережі. Повністю поміняли ввод, совместно з водоканалами аварійної служби, заміна ввода производилась холодної води. Потім замінена повністю траса холодного водоснабження, поміняна каналізація. Частично поменена ливневая канализация. Потом здесь проведено восстановление технического освещения по подвалу. Окрім цього, комунальники привели підвал до ладу. Очистили від побутового та будівельного сміття, бруду і мулу. Такі роботи нам в дальнейшем дозволять освободити час аварійної служби для реагування більш оперативного по іншим адресам, а жителям і горожанам дозволять отримати якісні комунальні послуги. Аби захистити майно будинків, у підвалах встановили нову охоронну систему – розумні двері. Вхід оснащений датчиком руху сигналізацією, а потрапити до приміщення можна тільки з дистанційного дозволу. Ми можемо або моніторити стан всіх систем, або ж ними управляти. Тобто прийшов людина з Горсвіта, він набирає пультовий моніторинг і просить зняти з охорони дану двері. Дверь снимается с охраны, и человек по своему ключу может только попасть в эту дверь. Змінам радіють і жителі. Я довольна этим всем, что у нас делается. Хорошо. И дворники хорошо вот убирать начали, и здесь сколько подвалы поделали. Все хорошо. І освещення ж в підвалах, і двері поставили. Загалом цьогоріч у Кам'янському планують капітально відремонтувати підвали в 50 багатоквартирних будинках. Також в цьому році буде проведений великий об'єм робіт по установці нових козирьків, по ремонту діючих козирьків, по ремонту криш, по ремонту міжпанельних швов. Крім того, ми будемо займатися ремонтами під'їздів, входних груп, димовентканалів. Роботи коштують міського бюджету. На них комунальному підприємству «Добробут», що наразі обслуговує багатоквартирні будинки, діяли понад 30 мільйонів гривень. Дар'я Пшнична, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».